Перечитуючи твори Михайла Коцюбинського та аналізуючи його любов до того, як він любив, це було його хобі привозити різні рослини додому з подорожей, і як він любив їх колекціонувати, в нього був сад і в Вінниці, і в Чернігові в нього був сад. І ми вирішили, що це може бути лейтмотивом цього проєкту, і ми хотіли би якби продовжити його ідею збирання рослин з тих місць і якось. Можна далі листати. Якось відсилатися також до його творів, в яких він описував свої такі досить імпресіоністичні враження від природи. І це для нього було дуже важливо. Всі ці рослини — це не просто фон якихось його переживань, а дійсно його любов в житті. Тому ми вирішили, що це теж буде нашим мотивом. І на цій такій ідейній схемі зонування ми бачимо, що в верхньому куті ми вирішили розмістити його якісь мотиви з його південних подорожей до Криму, Одеси та Капрі. Середземноморські пагорби з рослинами пахучими, з лавандами та чабрецем сизими, такими, які б нагадували берега Середземного моря. Також ми хотіли би там посадити такі поляну з рожевих дерев, які квітуть, які мають рожеві квіти навесні, і які більш характерні для південних регіонів. І також поряд з ними ми би хотіли зробити дитячий майданчик, який би теж відсилав нас до морських подорожей.